Вже кілька років рівненські волонтери допомагають тим, хто потрапив у біду. Якщо гроші на лікування людям знайти простіше, то життєво необхідних донорів крові – навпаки. Є донори вимушені. Тобто ці люди, більшість із цих людей здає кров тільки в момент гострої необхідності для їхніх родин, для родичів, для співробітників, друзів і так далі. А добровільними донорами являються десь приблизно 4-5 чоловік. На початку року рідні Олесі Билень потрапили у ДТП. Постраждалим потрібна була негайна допомога і переливання крові батькові. Допомогти відгукнулися волонтери. Віддача та щирість донорів крові Олесю вразили. Лікарі повідомили необхідну кількість крові, тому що коли мені виносили з тата постійно, він дуже багато втрачав крові, сказали, кров треба негайно, терміново. І, на жаль, не забезпечена в достатній мірі лікарня наявною кількістю крові. Щодня донорської крові потребують породіллі, онкохворі та постраждалі в аваріях. Забезпечити препаратами крові можна, але це соціальна проблема, наголошують волонтери. Роботодавці повинні лояльно ставитись до донорів, адже для здачі тромбоконцентрату донорами витрачається 2 дні. Медики кажуть, виховувати потенційних донорів потрібно з дитинства. В Польщі, де в дитячих садочках відбуваються години, коли діткам вже в старших групах пояснюють, що таке донорство, як треба допомогти людям. І от оцей процес виховання триває до зрілого віку. І саме в зрілому віці, коли людина може здати кров, вона цим пишається. Активісти прийняли програму розвитку донорства на обласному рівні, сподіваються на підтримку чиновників. У планах соціальна реклама, промоакції та просвітницька робота у колективах. Та головне, волонтери розпочинають збір коштів на придбання сучасного обладнання для виготовлення тромбоконцентрату. Його вартість – 200 000 гривень. Олена Семенович, Юрій Кобів, новини Рівного.